Це закон, абсолютна калька з європейських законів, зокрема з італійського, який чітко прописує процедуру фактично спеціальної конфіскації. Зроблені не тільки кращими нашими фахівцями, а з урахуванням 20 законів європейських країн, які є в цих країнах. І то, що нам розказують, це повна брехня. Це агенти, вибачте мене, незрозуміло кого, розказують про якісь незаконні рішення суддів.